Як правило, це в основному працездатні люди. Це 28-45 років такий контингент. Хтось має. В основному це ті, хто мав професійний досвід, і були або скорочені, або з, звільнені з підприємств після реорганізації там державні структури. В основному дуже багато міліція. Там частина судей є податкова. Ну всі, які реорганізувалися, ті люди повільнялися. Один шлях це перекваліфікація, зміна своєї діяльності. Що ми можемо, якби, і запропонувати.